Що ж, друзі, програма «Новий день» триває. Як і обіцяли, сьогодні до нас завітала гостя, яка більше розкаже про історію, а саме про історію Вінниці. Це Тетяна Кароєва, докторка історичних наук, доцентка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Вітаємо вас, пані Тетяно. Доброго ранку. А ще я в руках зараз тримаю роботу саме Тетяни Кароєвої, яка називається «Історія має право сподіватися від міста Вінниці блискучого майбуття». Ось так, друзі. І мені дуже цікаво, тому що я тільки що знайшов бюджет саме тих років і зараз хочу розібратися в тому, бо я дуже люблю цифри. Ось, і я зараз знайду корупцію. Як ви думаєте, на початку ХХ століття була корупція в місті Вінниця чи ні? Безумовно, була. Як без цього? Так вона у всіх є, просто масштаби цієї корупції. І наскільки людина готова, крім всього цього, працювати і на місто теж. Так. Ви вважаєте, що ви не використовували своє службове становище, щоб запросити мене? Ми в прямому ефірі не можемо це сказати. Чому? Я використала наші знання, тому що я ваша минула студентка. Ну, це можна назвати лобіюванням. Це теж можливо, як одна з ознак корупції. Так, ми коли шукаємо гостей, ми вмикаємо всі свої, всю підсвідомість, свідомість, все, що в нас відкладається в пам'яті. Ну, насправді, повернемося до книги. Назва – це цитата, я так розумію. Цитата така, можливо, вдала, тому що… Провокативна. Так, провокативна. Так. Чому ви обрали саме ось ці слова і з чиї це слова? Для того, щоб провокувати. Причому провокувати не тільки вінничан, а й гостей міста, бо сьогодні… Ну, ніби… Тепер в Україні є таке поняття, як вінницькі. Тобто бути модно з Вінниці, так? Ну так. І тому така назва. А дійсно, це реальна цитата. Причому цитата першого вінницького професійного журналіста Миколи Павлушкова, яку він написав в 1910 році, коли складав путівник «Вся Вінниця». І він тоді вже написав про те, що Вінниця має право сподіватися на блискавичне майбутнє. Так, і він ніби був таким пророком, можна вважати, таким далекоглядним журналістом, політиком. Політиком ви вже занадто, але от спрямування, безумовно. І я не могла не скористатися тим, що хтось вже зробив, а я за нього сховалася. Бо я ж не буду говорити, що я теж на щось сподіваюся. А тут… Є журналіст, за якого можна сховатися, як і за вас. Так, ну зараз у міста Вінниці виходить новітня історія. Місто Вінниці поки що не було на такому піднесенні, от в ті роки, на початку ХХ століття, ніж зараз. Бо зараз ніби вінницьке поняття реальне, ми там десь дуже багато людей зараз в верхніх ешелонах влади, а тоді ж не було так. А тут дещо інше. Коли ми говоримо про піднесення Вінниці, тодішнє. Що мається на увазі? Мова йде насамперед про те, що Вінниця на початок ХХ століття з точки зору цивілізованості або комфорту життя увійшла в, ну, я знаю, в 50-ку найкращих міст європейської частини Російської імперії. Угу. Комфортність життя. Знову комфортність ще життя. Тоді, так. Ага. Так. От як тоді писали, створити в Вінниці комфортні умови життя. Створити у Вінниці європейські умови життя. Ми сьогодні це чуємо. Прийшло 100 років, а до сих пір лозунг не напрям змінився. Напрям не змінився, так? Мери йдуть під тим же самим гаслом на вибори. Так? Відновили. Тому що ми майже 100 років про це не говорили. А от, ну ви самі знаєте, що останнє. Кілька років Вінниця перемагає за комфортністю життя. Тому тут перегук, безумовно, є між тим і тим. Але ну, дійсно різні засоби, різні шляхи, як це вирішувалося. І ви праві абсолютно, що тоді наших у владі не було, скажімо так. Але були лобісти, які вирішували наші питання в Петербурзі.
І про цих людей, зокрема, я пишу. Ну, для мене була відвертим відкриттям фігура Іллі Миколайовича Денісєвича, про якого ніколи в Вінниці не згадували, який займався справами Вінниці у всіх кабінетах Санкт-Петербургу. Угу. Неймовірна людина, яка, в принципі, це офіційна посада, міський уповноважений по міським справам. Ну, він взагалі-то був уповноваженим по справам спочатку Одеси, потім Москви, але от Овадов зумів зацікавити Денісєвича Вінницею. І от така людина, паралельно з Москвою, в Сенаті вирішувати проблеми Москви, він чомусь ще займався проблемами Вінниці. От це неймовірно. От тут треба віддати належне Овадову. Так, міський голова Микола Овадов, сьогодні його іменем названа вулиця. Ну, це, нагадаємо, вінничанам, хто такий Микола Овадов. Ви, це одна із постатей, так. Я хотів запитати, а вулиця Денісєвича в нас тоді є? Ні, немає. Не назвали поки що. Можна звернутися зараз до нашої влади для того, щоб ще була вулиця Денісєвича? Ой, ну, у нас таких імен ще чимало можна витягти і вулиці і не вистачить, так? Вулиці не вистачить на такі імена. Микола Овадов, він міський голова. Я так розумію, що це одна із постатей, про яку ви конкретно, ну так, можна сказати, детально описували у своїй книзі, так? Хто ще поруч з Миколою Овадом був вартий вашої уваги? Моєї уваги? Ні. Як уваги автора книги. Історії. Уваги історії і вашої уваги як дослідника. Тому що, да, так, ми про Овадова говоримо, говоримо багато, але ж це було відчутно, як він сформував свою команду. Ну, за російським законодавством міський голова очолював і Думу, це розпорядчий орган, і управу. Виконавчий орган. То от виконавчий орган, міська управа, як він підібрав собі членів управи, тобто люди, які разом з ним займалися міськими справами. Ну, насамперед, це Гаврілов, Гагльонков, ну і службовці управи. Ім'я Артинова вінничанам так само не треба нагадувати. Міський архітектор, міський лікар. Колись був Овадов в 90-х роках, а потім вже після Овадова Недзельський, Розов, міський землемір Волков, базарний наглядач Чорноморець, санітарний лікар і от службовці ті, які вони працювали не 5, не 6 років, а Гагльонков і Гаврилов прийшли з Овадовим до 16-го року. Благовіщенський секретар управи пройшов так само до 16-го року. Весь цей шлях підйому от Вінниці – це команда. І знову ж таки, організаційні здібності Овадова – зібрати людей, зацікавити їх і працювати. Так як і зараз, так і тоді потрібна команда. Так. Правда? Якщо одна команда людина потрібна. Прийде, нічого вона абсолютно не змінить. Так? Так. Все вірно. Ну і в одній із, я не знаю, можливо, десь на сторінках ви ніби ламаєте стереотип того, що такий, чи можливо навпаки доводите, що залізниця так, стала поштовхом чи складовою для економічного розвитку Вінниці, так? Але не основною, так? Були ще якісь інші галузі, які допомагали Вінниці ставати на ноги чи розвиватися? Історія як наука, ну, для вчених, для нас, ну, це не таємниця, що методика, методологія науки розвивається. І якщо в 19 столітті економічний розвиток однозначно трактувався, має відбуватися завдяки індустріалізації, це ми ще зі школи пам'ятаємо, людський фактор як такий, ну, якось він нівелювався. Сьогодні, ну, ми йдемо далі. І якісь складники шукаємо, і, ну, навіть не додаткові, а інші ракурси, іншу оптику. Так, безумовно, залізниця свою роль відіграла, але ж залізниця з'явилася у нас в 71-му році. І, скажімо, на шляху Київ-Одеса було два повітових міста – Вінниця і Балта. І якщо Балта на середину 19 століття однозначно випереджала Вінницю, а за економічним розвитком, чому потім Балта відстала і відстала
помітно від Вінниці. А залізниця і там, і там. Залишилися так. Так, тобто залізниця не є єдиним фактором. А от інше питання, що, знову ж таки, міська дума, міські гласні, перша, одна з основних ознак, прийняли рішення творити з Вінниці освітній центр. Ну, так, щоб всі згадали школу, згадали радянський час, всі пам'ятають, що в Радянському Союзі вдало боролися з неписьменністю. Але ж, наприклад, міські гласні Вінницькі прийняли рішення забезпечити повну обов'язкову початкову освіту Вінниці до 1917 року. І Вінниці б це зробили, якщо б не Перша світова війна. Тобто от Вінниці, на відміну від імперії, це б зробили. А далі було прийнято рішення, воно було озвучено, перетворити Вінницю на центр кредитування. Тобто в Вінниці було відкрита найбільша кількість банків в Подільській губернії. Не Кам'янець-Подільський, а Вінниця стала центром кредитування. Тобто всі з губернії їхали в Вінницю для того, щоб взяти тут кредит. А треба тут жити, треба тоді розвивати готельне господарство, торгівельну мережу. Це наступний крок. А якщо сюди приїжджають заможні люди, вони хочуть певного комфорту. І відповідно, це всі рішення проговорювалися на засіданнях Думи. Це рівень осмислення гласними того, що треба робити з містом. Тому залізниця – це добре, але це не запорука успіху. Є люди. І люди, які це формують. Ну, це з боку міської думи, міської управи. Але водночас, тут ще треба віддати належне Вінниці, те, що ми сьогодні називаємо громадське суспільство. Ну, назвати тим, що у нас було розвинуте громадянське суспільство, можливо, надто голосно, але однозначно в Вінниці добровільних асоціацій населення на порядок було більше, ніж в інших повітових центрах губернії. Ну, тобто, всі ці добровільні асоціації створюють атмосферу, в якій міські гласні вимушені на це реагувати. Тому тут багато складників, і я намагаюся їх аналізувати. Ну і ще з історії згадуємо ті випадки, коли наша громада самоорганізовувалася і вирішувала свої проблеми. І от, повертаючись від минулих проєктів нашої кафедри, ми якось намагалися з'ясувати саме ідентифікацію вінничан, то от мені здається, що здатність самоорганізовуватися, можливо, це те, що нас вирізняло і, можливо, вирізняє. От сюди я ще не зазирала в сучасність серед інших подолян. Тобто ми говоримо зараз тільки про такі якісь хороші сторони саме і порівнюємо, які були Вінниця 100 років назад і яка зараз, через 100 років. І ви кажете, громадянське суспільство таке ж саме, тобто те, що ми намагалися бути культурним центром, це все до сих пір збереглося. А є якісь негативні проблеми, які були 100 років назад, і які ось вони 100 років пройшло, а вони не вирішені. От так само. Ми такі ж самі. Так. Я у підсумку спеціально написала, це книга про успіх Вінниці. Я просто до кінця не читав, я тільки що полистав і так ось майже все прочитав. Я підкреслила, тому що, ну дійсно, коли, я розумію, коли читаєш, ну все таке чудове, що невже не було нічого поганого? Ви ж почали скорупцію. А це має бути наступна книга. Наступна книга має бути. Я про це думала. Чи зможу я написати книгу про неуспіх Вінниці? Ну, розгорнуту статтю можу. Є матеріал. Дійсно, неуспіх. Дійсно, про корупцію. Дійсно, про, ну, скажімо,
закиди і попередньому міському голові, наприклад, щодо незрозумілих витрат грошей на подарунок імператору. Є таке. Були такі прояви. Те, що купив собі чорну тюнінговану карету, наприклад. Не було такого? Ікону подарував імператору на весілля занадто дорогу. Можна було б і дешевше придбати. Але ну, я свідома, я писала про успіх. Тому, хоча, да, є і негатив. І не випадково ж, кожні два роки міську управу перевіряли губернське присутствие по міських справах. Але, як правило, основні зауваження щодо оформлення паперів. Бюрократію ніхто не відміняв і в Російській імперії теж. Треба буде слідкувати, щоб наш міський голова також не дарував імператору занадто дорогих подарунків. Ну, тут, ну, з іншого боку, я була вражена, коли читала цей звіт, що вартість подарунка була така сама, як і вартість відрядження кожного з членів делегації, які їздили в Петербург подарувати цю ікону. А з іншого боку, якщо чесно, якщо кожне місто дарує імператору ікону, можна відкривати музей так. Що вже з ними робити? Ну, як довго ви збирали інформацію? І... Ой, ну... Все життя так. Коли працюєш історик в місті, то паралельно зрозуміло, що накопичується матеріал. Хоча, в принципі, я спеціалізую як спеціаліст-історик книги, але, ну так, паралельно десятиліттями матеріал назбирувався, і тому, ну от, виклала, ну скажімо, тоді, коли ми працювали над перейменуванням вулиць, чому Оводов? Багато хто задавав питання. І була потреба сформулювати відповіді. Хто такий Оводов? Чому ми так ним пишаємось? Чому іменно мають так назвати вулицю? Але це, ну, на кілька сторінок розписати замало, з одного боку. З іншого боку, ну, так воно все розгортається. А з другого боку, ну, не на пустому місці те, що сьогодні відбувається з містом. Ну, я думаю, що і ви теж, гості до вас приїжджають, і так само з Києва приїжджають. Як у вас чисто? Це перша реакція. Ну, це... Можна казати, це все Оводов ще 100 років назад так започаткував. Як прибрати? Хочете? Можна і так говорити, що це наша традиція. Ну, я так розумію, що успіх у Вінниці великий, так, і саме про нього ви тут гарно... І почався він ще 100 років назад. Ось, а зараз ми пожинаємо плоди того, що була започаткована, тільки була величезна перерва під час того, як ми були в Радянському Союзі, так? Ну, ви надто спрощуєте, що ми пожинаємо. Та ні. А це от... Далеко не всі історики використовують поняття менталітет, у нас більше прийнято ментальність. Або те, що я говорила про самоідентифікацію вінничан. Є щось підсвідоме в поведінці вінничан, що вирізняє мешканців цього міста, попри те, що, здавалось би, за радянський час, ну, місто неодноразово, ми були в проваллі, знову піднімалися, провалювалися, але щось внутрішнє зберігли. Ну, от, здається, от щось от таке підстрибнути над собою. Це, до речі, поняття нашого земляка, американського економіста Гершенгорна, який народився в Жмеринці, який розробив теорію того, що в економіці, якщо знаєш, що треба зробити для того, щоб зробити стрибок, то його можна зробити. Ну от Оводов знав тоді, на початку ХХ століття, що треба зробити. Ну, скажімо, наші останні мери, вочевидь, теж знають, куди. Зрозуміло, грошей завжди не вистачає,
Але є ті точки, куди варто вкладати для того, щоб зробити цей стрибок, щоб ми відчули. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали, так гарно розповіли, зацікавили. Друзі, кому цікава книга про історію Вінниці, Тетяна Кароєва, автор, «Історія має право сподіватися від міста Вінниці блискучого майбуття», саме так називається це видання. Ну і нагадаємо, що авторкою і гостею сьогоднішньої нашої була Тетяна Кароєва, докторка історичних наук та доцент Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбенського. Дякуємо вам. Ну, а ви не перемикайте, просто зараз музична пауза.